работать без зарплат невыносимо. Все идет к тому, что люди просто будут массово увольняться, и здесь никого не останется. В данный момент уже заложили просто все свободные койки. А вообще это было 80 человек в сутки выступало. Хирургическое отделение. Здесь заполнено сейчас на утро 51 человек, все ковидные больные. Медсестры работают без зарплат с ними, с такими тяжелыми. Вчера в неврологическом отделении медсестра, которая оказывала помощь ковидным больным, потеряла сознание и получила микроинсульт. Таке відеозвернення записали медичні працівники Біляївської лікарні наприкінці жовтня. В середині листопада ми поїхали з'ясувати, чи виплатили медикам заробітну плату. Вже скільки ви без зарплати? З октября? Да. А що говорять взагалі? Ну, коли буде? Всім участь. Ні врачам, ні медсестрам? Нікому нічого. Йдемо до медичного директора Віталія Маковецького дізнатися, чому така затримка з виплатами. У мене зараз немає часу розмовляти, я скажу. А куди можна там дивитися? Вийди сам. Поки не розберуся, не можу нічого. Поки чекаємо, коли лікар звільниться, обстежимо територію лікарні. Одеська обласна державна адміністрація кожного дня звітує щодо захворюваності на COVID-19. У Біляївській громаді за весь час пандемії виявили 8500 інфікованих, з них 461 дитина і 349 медпрацівників. Вирушаємо до дитячого відділення. Зараз тут на лікуванні десятки дітей. Бачимо занедбані сходи, полущені стіни, стеля вкрита пліснявою та плямами від води. Разом з ганчірками сушаться одноразові маски. Невже лікарям не вистачає коштів, щоб придбати собі маски? Повертаємось до кабінету медичного директора. Зустрічаємо медсестру, та також скаржаться на невиплату. Ми підняли шум, нам виплатили. Зараз опять тишина. Хто у нас тільки не був, без толку це все, ніхто нам не платить. Так а з чим зв'язано взагалі? Це ви нас спрашуєте? Да, ви теж хотіли знати, з чим зв'язана невиплата. Город весь отримує, ми ні. Наверно, у нас кушать любить хорошо. Ви ж настоящі. Після 3 годин очікувань медичний директор від нас тікає. Кажу з другої сторони. Ви, пожалуйста. Не хочу нічого взагалі говорити. Ну, по виплатам. Чим не треба потім проблеми? Ніхто так і не наважився з нами поспілкуватися. Тож нам нічого не залишалося, як уточнювати інформацію у начальника управління Нацслужби в Одеській області Романа Колонтая. Саме по пакету стаціонарна медична допомога хворим на коронавірусну хворобу, стаціонарному стаціонарне лікування, зараз отримав за 45 хворих пролікованих, 1 100 000, здається. Це за жовтень місяць. За жовтень місяць, звичайно. І у даного закладу є ще також виплати по іншим напрямкам, за іншими пакетами. Не готовий зараз сказати, яка загальна сума, але це близько 3 мільйонів гривень стосовно глобальної ставки, яку вони отримують. Ми з'ясували, що гроші з НСЗУ до медичного закладу доходять і сподіваємося, що найближчим часом медикам їх виплатять. Біляється лікарня потрібна. Вона виявилась потрібною всій області у кризовій ситуації. А от чи виконують свої обіцянки ті, хто попросив лікарню підставити плече та прийняти пацієнтів з усієї області? Обіцянки від держслужбовців, що сидять у своїх зручних кріслах і не бачать реальної ситуації на місцях, втомилися чути не тільки медики, але й пацієнти, тому що таке покращення в медицині мало кого влаштовує.